Дизайн інтер'єру дитячої кімнати відіграє величезну роль у розкритті і розвитку особистості дитини. Від того, наскільки їй приємно у кімнаті, який інтер'єр її оточує, залежить бажання гратися, зростати, розвиватися і вчитися. Дитяча кімната – це маленький мир вашого дитина. Сюди він приносить свої радості і печалі. Тут він може відпочити від шумного і порой надоєдливого міра. Дитяча – це одновременно і сказка, і построєння моделі будущої життя. Во что только не превращается эта комната, подчиняясь воле маленьких деток. И именно яркий и веселый ковер поможет вам создать этот мир вашему ребенку. Для дитини власна кімната – це і спальня, і місце для ігор та відпочинку. Важливу роль у ній відіграє килим. Він може умовно ділити дитячу кімнату на зону відпочинку, ігор чи навчання. Килими ручної роботи каврової студії безпечні для дитини, адже виготовлені з матеріалів найкращих європейських брендів. Пряжа звичайно – це бленд англійської і новозеландської пряжі, і производиться, також окрашується в Великобританії. Всі цвіта є систематизованими. Кількість цвітів у нас порядка більше, ніж 170 цвітів знаходиться в нашій палітрі. Тобто, в общем-то, клієнт завжди може вибрати саме той цвіт, який йому найбільше підходить. Окрім декоративної, килими мають ще кілька функцій. Наприклад, утеплюють підлогу та захищають від шуму. А отже, дитина навіть на підлозі буде у безпеці. До того ж, не варто забувати, що килим – один з найяскравіших елементів інтер'єру, здатний підтримати стиль приміщення, а іноді і послужити його центром. Ковры для детских комнат могут быть различных форм, размеров, напольные и настенные. Использование неожиданно ярких, насыщенных и сочных красок в сочетании с удивительными творческими дизайнами создает творение, которое не может не впечатлять. Какой ребенок останется равнодушным при виде детского ковра с изображением джунглей, полянки в лесу или хоровода бабочек. Многие наши ковры являются результатом совместного творчества дизайнера, детей и их родителей. Сьогодні пропонується неймовірний вибір килимів, різних як за складом матеріалу, так і за способом виготовлення. Найкращі з них – ручної роботи, виготовлені з натуральної вовни. Такий килим теплий і добре чиститься, а термін його життя обчислюється кількома поколіннями.